Серіал «Хлопаки» став культурним феноменом на фоні неймовірної популярності кіновсесвіту Марвел та домінації супергероїки на великих екранах в цілому. І як наслідок перенасичення глядачів однотипними історіями про людей з надздібностями в кольорових костюмах. Він давав глядачеві новий гострий погляд на жанр, креативно обігрував кліше та висміював сталі правила гри. Давав новий гострий погляд на улюбленців мільйонів. Виникнення сатири на успішний та популярний жанр – це щось неминуче. Так, наприклад, було зі слешерами, які наприкінці минулого століття панували в жанрі хоррор, і які креативно висміювала франшиза «Дуже страшне кіно», та трохи менш креативно інші. Тож і супергерої не могли довго залишатись невисміяними. Але що, як я скажу вам, що хлопаки були не першими, хто це зробив? Так, багато прикладів можна навести в інших медіа. В кіно це робили Хенкок і Кікес, серед мультфільмів яскраві представники Суперсімейка та Мегамозок, в аніме Ванпанчмен. А серед серіалів, думаю, багато хто назве хлопаків першопроходцями в цьому жанрі. Але це не так. За 10 років до Бутчера і його команди були інші покидьки, що, можна сказати, випередили свій час. І на малих екранах висміювали жанр до того, як він став мега популярним на великих. І так само, як лідер хлопаків, вони були британцями. Ну і покидьками я назвав їх не щоб образити. Вони покидьки офіційно. Це назва серіалу. Тож, привіт, спільното, і давайте поглянемо, як британці супергероїв висміювали. Does anyone else feel like a total cunt? Якщо бути до кінця чесним, яскравого висміювання жанру як такого тут не те, щоб і багато. Окрім ось цієї вставки, ще декілька обмовок в діалогах. Звісно, в ті роки жанр лише починав обростати характерними рисами, які зараз і розглядають в The Boys. Покидьки ж взяли за основу ідею, а що якби безшабашні підлітки зі Скінс мали б суперсили. Скінс – це інший популярний британський серіал пізніх 2000-х, у якого за винятком суперсил багато спільного з покидьками. Основні діючі особи – це британська молодь, що займається не тим, чим б хотіли їхні батьки. У обох серіалів схожий тон. Активно демонструються голі тіла в кадри та лунає відбірна британська лайка, яку не почути в американських проєктах. І якщо в Скінс героїв об'єднувала типова для людей їхнього віку локація, а саме старша школа, то герої Місфіт знайомляться в більш оригінальному місці – центрі для громадських робіт. Саме там вони й отримують свої суперкостюми – жовті робочі комбінезони. Всі вони – молоді правопорушники, які мають відбути декілька тижнів виправних робіт. Першого ж дня під час роботи групи на вулиці почалась сильна гроза з гігантським градом. І коли група намагалась заховатись в громадському центрі, вдарила блискавка, яка подарувала героям суперсили. Про що ті дізнаються не відразу. Спочатку розходяться по своїм справам. Один з порушників відійшов в туалет до початку грози. Там на нього напав... розлючений Джек Торренс? Ні, це наглядач, який був поруч з групою під час удару блискавки. Він також отримав суперсилу, і це неконтрольована лють. Наступного дня й головні герої почнуть відкривати свої сили. Спочатку Келлі зрозуміє, що чує чужі думки. Потім Саймон стане невидимим. А коли на героїв нападе розлючений наглядач та вб'є Келлі, Кертіс повернеться в часі назад, за хвилину, як це має статись, та врятує її життя. Втікаючи, група знайде труп шостого порушника, а ще відкриє суперздібність Аліші, яка заключається в тому, що кожен, хто до неї торкається, хоче зайнятися з нею сексом. Прибіжить наглядач і, захищаючись, група його вб'є. Будучи впевненими, що як викликати копів, два трупи повішують на них, бо вони і так злочинці, компанія вирішує закопати тіла і жити, немов нічого не сталося. В першій серії розкриваються сили майже всіх героїв.
окрім Нейтана. Чи є вона в нього, поки не знає і він сам. І про це пізніше. Нам ж треба познайомитись з героями по-справжньому. Келлі – дівчина-забіяка, яка виглядає дуже впевненою в собі, але насправді ховає за цим фасадом свою невпевненість. Я дивлюсь серіали в оригіналі з англійськими субтитрами, і іноді, щоб покращити свій рівень англійської, дивлюсь і без. І от через Келлі покидьків я б так точно дивитись не зміг. Поставлю вам шматочок і без українських субтитрів, і якщо ви хоч трохи знаєте англійську, ви мене зрозумієте. What makes you feel that you're better than Oz? That's just a noise. Are we supposed to be able to understand her? To understand that. Келлі говорить з яскраво вираженим акцентом, яких в Англії дуже багато насправді. Нейтан – відбитий шибайголова, який постійно жартує, не думаючи про оточуючих, поводиться експресивно та грубо, відповідатиме за комедію в групі. Okay, so if you got any questions, just ask. If a bear and a shark had a fight, who would win? Хоча не все так весело в нього в житті. Через його поведінку мати вигнала його з дому, а ніхто зі знайомих не пустив пожити. Тому він мешкає в громадському центрі, не кажучи про це іншим. Кертіс – колишній спортсмен, який через скандал з наркотиками втратив кар'єру. Саймон – тихенький закомплексований хлопець, який почувається дуже невпевнено серед інших. І його постійно булить Нейтан. Аліша – приваблива дівчина, яка знає про свою красу та користується тим, щоб отримати те, що хоче. Надалі герої не вирішують якось користуватись своїми здібностями, щоб змінити своє життя або стати супергероями. That kind of thing only happens in America. I'm telling you, by this time next week, it'll be back to the same old boring shit. Вони продовжуватимуть ходити на громадські роботи та встрягати у всілякі ситуації. Основною проблемою стане нова наглядачка, що прийде на заміну зникшому попереднику. Вона буде шукати його. Це його кохана, і вона підозрює групу в причетності до його зникнення. Коли наглядачка зрозуміє, що копи не хочуть нічого робити, то буде зваблювати Саймона, щоб витягнути з нього правду. Саймон, в свою чергу, врятує групу. Коли побачить, що на місці, де вони закопали тіла, йде будівництво, і завтра там мають копати та заливати фундамент. І відповідно знайдуть тіла. Команда розкопає їх та заховає в самому центрі, щоб наступного дня заховати там само у виритій під фундамент ямі, яку зальють бетоном. І от не дивлячись на те, що Саймон врятував їхні дупи, група все одно не буде особливо помічати його чи бажати проводити з ним час. We should all go out for a drink, you know, to celebrate. See you tomorrow, yeah? Do you want to come for a drink? Are you asking me out on a date? Бажати проводити час буде Аліша з Кертісом. Вона звикла легко отримувати все, що хоче, та буде палати, що Кертіс не піддається на флірт, тому змусить його взяти її своєю суперсилою. Що дуже розлютить хлопця. Він почуватиметься зґвалтованим. Окремо Алішу засмутить той факт, що Кертіс навіть не пам'ятає самого акту, що відбувався під чарами. Але згодом ці двоє все ж зійдуться одне з одним за обопільною згодою. Нейтан буде також зближатись з Келлі, налагоджуватиме стосунки з матір'ю та намагатиметься вияснити, яка в нього суперсила, бо та так і не з'являтиметься. I've got a power, I know it, I can feel it in my balls. Listen to me. Буде цікавий епізод, коли Кертіс подорожуватиме в часі. Довгий стрибок затригерить повернення його дівчини з в'язниці. Виявляється, він потрапив на громадські роботи, коли його затримали копи на вечірці, під час купівлі наркотиків. І більша частина була у його дівчини, за що та отримала 6 місяців в'язниці, а Кертіс лише громадські роботи. От вона повернеться і побачить Кертіса за Лішою, та й взагалі буде дуже засмучена, що він не провідував її у в'язниці та не писав їй. На що Кертіс буде ліпити відмазки, мовляв, я не хотів бачити тебе такою там, я почувався винним. Хоча по факту він той ще козляра. Дівчина потрапила за грати через нього,
А він мало того, що не провідував її, ще й не зміг дочекатись її всього 6 місяців і завів стосунки з іншою. Сльози тепер вже колишньої дівчини спрацьовують тригером, і Кертіс потрапляє в ніч арешту, якраз перед купівлею наркотиків, тож має шанс все змінити. Декілька невдалих спроб та біганини, і в нього виходить. Але повернувшись в наш час, він розуміє, що через те, що його не заарештували, він не був в громадському центрі під час грози і не врятував групу разом зі своєю новою дівчиною від розлюченого наглядача. Тоді Кертіс знов стрибає назад і робить так, щоб дівчину не затримали взагалі, а його з тією кількістю наркотиків, з якою відправлять на громадські роботи. Під час цих стрибків в минуле нам показували, що на цій вечірці були майже всі члени банди, ще не знайомі одне з одним, що окремо було прикольним доповненням. А після, коли Кертіс подумав, що все гаразд, його дівчина знов з'явилась. І виглядала вона краще, ніж коли прийшла першого разу. Бо ж тепер не проводила півроку у в'язниці. А ще досі зустрічається з Кертісом, який зустрічається з Алішою. Що насправді створює свого роду сюжетну дірку. Тому що якщо Кертіс після стрибка продовжив зустрічатись з першою дівчиною, потрапивши на громадські роботи, він б не поводився точно так же, як Кертіс, у якого дівчина у в'язниці. Тобто не закрутив би роман з Алішою. Так і інші, і Аліша в тому числі, знали про існування дівчини Кертіса. Якщо вона так вільно приходить зараз, коли той вже більше місяця тут, то мало б приходити і раніше. Але це так, пробник духоти, який чекає на вас, коли ми перейдемо до другого сезону. Тут хочеться все ж відмічати креатив, з яким підходили автори до створення, маючи не дуже великий бюджет. Серій з подорожами в часі я бачив дуже багато, але ця все одно мені сподобалась. Та й в ширшому плані. Зйомка, хоч ми й не маємо різноманіття локацій, досить оригінальна. Помітно, що парились над ракурсами та планами, за що легко пробачаєш погану графіку, тим паче до неї вдаються дуже рідко. Естетика та стилістика шоу також виразна. Ці жовті костюми дійсно відчуваються як одяг супергероїв. Навіть в тому, як герої їх носять, можна побачити увагу до деталей. Аліша завжди чіпляє поясок на свій. Кертіс в'яже його навколо поясу. У Нейтана він завжди в лайні. У Саймона навпаки охайний і завжди застібнутий на всі гудзики. Та й навіть сили, які отримали герої, вони прямо відзеркалюють їхні характери. Аліша користувалась сексом як зброєю, тож тепер це її прокляття. Келлі переймалась тим, що інші думають про неї. Тепер вона буквально може це почути. Через що втрачає хлопця, коли чує його брудні думки про неї, наприклад. Саймон завжди почувався як невидимка в будь-якій компанії. Тепер він дійсно може таким бути. А Кертіс був зациклений на своєму минулому настільки, що тепер може подорожувати в часі. Щодо дуркуватого Нейтана, з чим ж може бути пов'язана його сила? Про це ми дізнаємось лише під кінець сезону. Коли в громадському центрі буде проходити збір християнської організації і виявиться, що одна з дівчат перетворює молодь на праведних віруючих / вербує до секти фанатиків своєю суперсилою. Так, виявилось, що не тільки герої отримали суперсили під час грози. Наприклад, Нейтан зустрів дівчину, яка під час сексу перетворилась на бабцю, бо насправді нею і була, і отримувала скіл омолоджуватись. Була дитина, яка змушувала оточуючих хотіти бути її татком. І під її чари також потрапив Нейтан. І от сектантка, що робить з неконтрольованої молоді набожних прихожан. Поступово вся група потрапить під її чари і приєднається до секти. Залишиться лише Нейтан, який вдасть, що він також обернутий, але одягши навушники, візьме дівчину в заручники та змушуватиме відмінити закляття. В навушниках він буде, тому що вона вербувала саме голосом. Якщо не чуєш проповідь, чари не працюють. Нейтан в навушниках штовхне чудову промову про те, як його гнітить те, що купа молодих людей, замість того, щоб тусуватись та бешкетувати, поводяться як праведники. If you could just see yourselves, it breaks my heart. You're wearing cardigans. We fucked up bigger and better than any generation that came before us. We were so beautiful. Після промови почнеться сутичка. Дівчина впаде, а за нею падатиме й Нейтан. Його намагатиметься врятувати Саймон. Save me, Barry!
Чому він назвав його Баррі? Ну, Баррі його не врятував. Нейтан помер. Але ж я обіцяв, що його суперсила розкриється. Нейтана хоронять. Саймон дарує Келлі диск, на якому змонтоване відео з Нейтаном. Саймона часто можна було побачити з телефоном в руках. Він постійно знімав те, що відбувалось. І зробив зворушливий триб'ют по Бовдуру, що весь час його шпинькав. А Бовдур в цей час приходить в себе в труні. You buried me alive, you dicks! Так, чувак, який взагалі не турбувався про життя, отримав безсмертя. Перший сезон завоював неабияку популярність. І я думаю, в першу чергу завдяки сценарній роботі. Діалоги між героями були прописані креативно та кумедно, внаслідок чого між ними відчувалась справжня хімія. Поступово вони почали зближуватись та відчувати себе командою. Якщо хтось втрапляв в неприємності, інші відчували обов'язок втрутитись і допомогти. При це їх важко було назвати друзями в стандартному розумінні цього слова. Підкупала драматична складова, самотність, яку вони всі відчували, та проблеми, з якими зіштовхувались, не бажаючи ділитись ними з іншими. Нейтан однозначно став улюбленцем аудиторії. А я ж навпаки, терпіти не можу такий тип персонажа. Безтурботний йолоп, який живе в своє задоволення, незважаючи на те, як це впливає на інших. Ну, знаєте, умовний стіфлер з американського пирога або цей чувак з проекту X. Безпардонні, агресивні та злі. Навіть в своїх вигаданих світах вони завжди здаються мені занадто карикатурними та несправжніми. А ще часто дуже мене злять. Нейтан в серіалі дійсно перегибає палець. Часто говорить або робить дійсно образливі речі. І йому майже постійно це сходить з рук. Персонажі такі, ох же ж і Бовдур цей Нейтан. Ну та й біз. Але автори все ж змогли змусити мене трішки симпатизувати йому. Іноді посміхатись з його жартів. Потрапити під його чари, як потрапили і інші з команди. Хоча я досі вважаю його Бовдуром. Знаєте, це той тип з твоєї школи, від якого ти весь час намагався триматись подалі. Бо ніколи не знав, чого від нього можна очікувати. Прик. Sorry, mate. І хоча на 99% жартів такого типа всі в класі просто крінжують та закочують очі, іноді йому вдається зробити щось, щоб тебе розсмішити. Інші герої також далеко не святі. Всіх їх по праву можна назвати покидьками. Про вчинок Кертіса з колишньою я розповідав. Аліша дійсно поводить себе розпусно, що іноді відштовхує. Наприклад, коли Кертіс сумнівався, що хоче бути з нею, хоча проявляв симпатію в її бік, вона на його очах під цепила волонтера і пішла займатися з ним сексом, просто щоб насолити Кертісу. До Келлі менше всього питань. Так, іноді вона занадто груба, когось б'є, але за цією поведінкою вона ховає дійсно добру та співчутливу натуру. Найцікавішим персонажем для мене був Саймон. Він проходить найбільшу трансформацію. Від дуже невпевненого в собі хлопця, який боїться сказати зайве слово, до того, хто стає повноцінною частиною групи. Може іноді влучно пожартувати, та неодноразово рятує всіх. Він часто, до речі, виказує дуже розумні думки про те, що відбувається та як з цього вибратись. Проте його майже завжди ніхто не слухає. You'd screw your own sister for a slice of cheese. I don't even like cheese. That makes it even worse, you sick bastard. Хоча і в Саймона купа дивних та навіть темних сторін. Він юзав інвіз, щоб підглядати за дівчатами. Його дійсно можна було прийняти за збочинця, якщо чесно. Але він як наче ніколи не перетинав межу. Правда, ховав тіло другої наглядачки, з якою йому не вдалося закрутити роман та яку він власноруч вбив, та приходив кріпово постояти та подивитись на її тіло час від часу. Може виникнути резонне запитання. Якщо це не перетин межі, то що ж? Але Саймон вбив її ненавмисне. Вона задурила йому голову, закохала в себе та вдавала закоханість сама. Кликала на побачення і змусила повірити, що між ними щось є. Наглядачка добралась до його телефону та дізналась, що група вбила її коханого. Коли Саймон намагався їй пояснити, що то був самозахист, про грозу і суперсили, вона не повірила. І в сутичці, намагаючись її зупинити, Саймон
Саймон випадково вбиває дівчину. І ховає її в першу чергу, щоб захистити групу. Тих, кого він вважав друзями. Не дивлячись на всі приколи та холодне ставлення, він все одно відчував себе частиною компанії. Яку захистив і нікому не розповідав про свій вчинок. I did it for you. All of you. I did it to protect you. Перед тим, як почати розглядати другий сезон, треба зазначити, що вже з нього шоу, як на мене, звертає трохи не туди. Детальніше про це згодом. Після другого сезону серіал залишив Роберт Шіен, що грав Нейтана, а після третього – Антонія Томас та Іван Реон. Тому розглядати все шоу я не буду. Зробимо більш детальний погляд на другий сезон і поговоримо зовсім трішки про третій, а саме про заміну Нейтана. Другий сезон, на відміну від першого, матиме основний лайн. Ним стане загадковий віджеланте-паркурист в масці, якого представлять на початку. Він допоможе зрозуміти, що Нейтан живий, і його треба розкопати, кинувши літачок з написом «Сходи до нього на могилу» в Келлі, яка читає думки. Тож, прийшовши, почує, що Нейтан мастурбує в труні, а значить не мертвий, і його треба дістати. А загадковий месник продовжить спостерігати за героями. А вони продовжують потрапляти в неприємності, переважно пов'язані з появою нових людей з суперсилами. Наприклад, дівчина, яку раніше знав Саймон, бо колись лікувався в психлікарні і там дружив з нею. Вона матиме здібність змінювати форму та ревнуватиме Саймона до його друзів, тому прийматиме по черзі їх форму у спробі посваритити. У вигляді Аліші зробить Саймону мінет, а потім у вигляді побитої Аліші скаже Кертісу, що це зробив Саймон. А коли ті все зрозуміють, то просто намагатиметься їх вбити. Покидьки домовляться про пароль, щоб розрізняти, де чужий, а де свій. Monkey slot. We're not having monkey slot as a password. What are the chances of that being used in a normal conversation? Але його швидко буде скомпрометовано, і герої переплутують справжнього Кертіса з лиходійкою і ледь не вб'ють його, але з'явиться віджеланте-паркурист та врятує його. Після чого з дівчиною розберуться, і героям залишиться лише гадати, хто ж такий цей загадковий віджеланте-паркурист. І на початку ця загадка інтригуватиме, а потім, хоч особистість месника швидко розкриють, з'явиться нова інтрига. Коли британський Девід Белль врятує Алішу від нападу крадія, то торкнеться її руки, і вона зрозуміє, що на нього не діє її сила, що змусить її шукати нової зустрічі. Справа в тому, що Аліша, яка так любила інтимну близькість до цього, тепер після отримання сил взагалі не може торкатись людей. Коли вони почали зустрічатись з Кертисом, то вирішили не займатися сексом взагалі, так як Кертис би цього не пам'ятав. Натомість вони мастурбували, дивлячись одне на одного. Хоча я впевнений, що маючи бажання, вони б точно могли знайти якийсь спосіб займатися сексом, обійшовши тілесний контакт. Презерватив і латексний костюм з першого сезону АХС вирішили б це питання. Ну, не додумались, тому до цього дотику від месника Аліша не задумувалась, наскільки їй цього не вистачало. Спровокувавши ще один напад на себе, Аліша падає зі сходів і втрачає свідомість. Тоді месник приносить її в свою паркур-печеру. І, дідько, круте, звісно, освітлення, але ж який там рахунок за світло щомісяця? Коли накачаний паркурист виходить з душу, Аліша дізнається, хто це. Це Саймон з майбутнього, в якому вся команда окрім нього мертва. І він повернувся, щоб всіх врятувати. Саймон не каже, чому сили Аліші не працюють на ньому, але каже, що в майбутньому вони пара. Що дуже дивує як і Алішу, так і нас. Тому що важко повірити, що ця гаряча кокетка зійдеться з цим цнотливим, невпевненим в собі хлопцем. Але між Алішою та Саймоном з майбутнього відразу летять іскри. You touch me like that, and then you tell me you have to go. There's something I need to do. Wait here. І от після того, як секрет месника розкривається, все летить під три чорти. Не одразу, але летить. Аліша крутить роман з майбутнім Саймоном та починає проникатись симпатією і до теперішнього.
по більшій мірі, бо майбутній каже щось на кшталт «Це ти зробиш мене таким крутим» і так далі. Тож Аліша захищає теперішнього, коли його булять інші. І поступово рве стосунки з Кертисом, який заводить собі нову дівчину, що вміє телепортитись. Починає дратувати сюжет, що повторюється від серії до серії. Коли з'являється лихий супер, якому чимось не вгодили герої, і хоче їх повбивати. Ті бігають від нього якийсь час, а коли наступає час зіштовхнутись, вони геть не готові. З'являється Саймон з майбутнього та допомагає їм розібратись. І так щоразу. В першому сезоні не було структури серії як такої. Кожного разу ти не знав, чого чекати, як такий лиходій, з яким бились, був лише в першій та в останній серії. То тут такий є в кожній, і кожного разу, замість командної роботи та креативного підходу, ми маємо бога з машини, що рятує день. Та ще й спосіб, яким він це робить. Окей, він вирішує не розкривати себе іншим, окрім Аліші. Але от підказки, які він дає, типу всі такі загадкові і містичні. Щоб герої мали додумати, що робити самостійно. Ось цей літачок з написом «Сходи до нього на могилу» на початку. Чому б не написати натомість «Нейтан живий, розкопайте його». Але це ще квіточки. Буде тату-майстер, який може набити тобі тату з ім'ям людини, просто націливши на тебе тату-машинку. І ти закохаєшся в цю людину донестями. Спочатку він зробить це з Нейтаном, змусивши його покохати Саймона. За те, що Нейтан жартував над тату-майстром. Що буде кумедно? Спочатку просто дивуватиме те, що Нейтан добре ставиться до Саймона, але потім він буде намагатись звабити його. Hey, why don't I put some music on? А потім просто зґвалтувати. Ось цей чудовий фльор абсурдних ситуацій, в які потрапляють герої, він нікуди не зник. Як і хімія між усіма героями. Майже у всіх серіях будуть кумедні ситуації та жарти. Просто тепер їх перебивав крінж основного сюжету. Так от, щоб допомогти героям розібратись тату-майстром, месник дасть їм пачку арахісу. Звісно, на початку герої не зрозуміють, що з цим робити. Але потім побачать, що в того алергія на арахіс. І закинуть йому в рота горіх та шантажуватимуть антиалергеном, щоб той видалив татуювання. Ну камон, чувак, залишити пояснювальну записку, мовляв, закиньте йому в рота горіх, було б не так і важко. Взагалі не дуже зрозуміло, як він повернувся в часі. Та звідки знає, що саме ці дії спрацюють? Але щоб такими точковими діями впливати на ситуацію, він мав би зробити купу спроб. Кидати того літачка сотню разів, щоб підібрати правильний таймінг і траєкторію. Так само і з арахісом. Я розумію, що було б нецікаво дивитися, як він просто з'являється та каже їм, як врятуватись. Але для ось цього елементу містерії над пані логікою було вкоєно злочинну наругу. Ще один найбільш крінжовий кейс був в серії з GTA-вбивцею. Це зовсім не означає, що замість слова «випадок» ми маємо вживати слово «кейс». Зачем это? Щоб показати, який ти дебіл? Що ти кілька англійських слів вивчив? Кончений ідіот. З'явився новий супер, який відчував себе, наче він в новій частині GTA. Їздив на машині та збивав людей. І розігрував вигаданий сюжет, називаючи героїв іменами з гри, вважаючи Саймона кримінальним босом, що винен йому гроші. Деякий час він тероризував район, а герої не розуміли, що з ним таке. Тоді Саймон з майбутнього заліз в громадський центр, підключив їм приставку з грою, поставивши сюжет на паузу на тому місці, де герой гри отримує місію на вибивання грошей з кримінального боса, щоб наші все зрозуміли, і це вже взагалі триндець. Уявляю, як Саймон паркурив по місту з телевізором та іксбоксом під пахвами, а потім налаштовував геймерський сетап та проходив гру в самому центрі до потрібного місця. А в розв'язці, коли GTA-шник хотів вбити Алішу, Саймон, майбутнє Едішн, дочекався моменту пострілів і загородив її собою та вмер. Увага, щоб GTA-кілер подумав, що вбив головного бандита, яким вважав Саймона, та отримав ачівку «Місія виконана» і пішов собі геть, щоб його затримали копи пізніше. Саймон з майбутнього попросив Алішу спалити його тіло в типу дуже драматичному моменті, який був би таким, якби ми розуміли необхідність його самопожертви.
Бо бляха, замість того, щоб жертвувати собою, він міг просто, ну, взяти пістолет та знести йому голову. Він просто чекав секунд 10, доки той почне стріляти і стрибнув. Вони там навернули кліше типу «я маю померти». Так все й має бути. Але чому? Нам не сказали. Та й проблема в тому, що і Саймон з минулого міг легко вирішити цю проблему з самого початку. Як і майже будь-яку, з якою зіштовхуються герої в цьому сезоні. Про це трохи згодом, бо хочу розбавити своє кряхтіння позитивом. Тут є серія, яка дуже чіпляє з драматичної сторони. І вона єдина, у якій немає лиходія тижня. На початку Нейтана знаходить брат, якого він ніколи не знав. Батько приховував його існування. Хлопці знайомляться ближче. Теревенять про те, який їх батько козел. Та порівнюють свої життя. Доходячи до думки, що життя з батьком, яке було у Нейтана. Було жахливим, бо батько егоїстичний козел, що думає лише про себе. Та й в цілому, по більшій мірі, Нейтан через це і виріс таким, постійно роблячи усе, щоб привернути його увагу. А брат тим часом ідеалізував образ батька на початку та заздрив Нейтану, думаючи, що з батьком він живе наче в казці. Після чого вся банда йде на вечірку, де приймають таблетки, щось типу екстазі, але побічною дією яких є реверс суперсили на час тріпу. Келлі замість того, щоб чути думки інших, не може втримати свої і говорить все, що думає. Керті замість минулого телепортиться в майбутнє, де він і побачив свою нову дівчину. Перша до того, як порвав за Лішою. Саймона замість інвізу всі починають помічати та хотіти провести з ним час, а Лішу під час доторку замість жадання ненавидіти. На самій вечірці цікавий вайб. Брати тусують разом. Пізніше молодший йде усамітнити з дівчиною, суперсила якої була заморожувати речі. Але під час сексу в машині з тим, їй навпаки стає гаряче. Вона починає палати в прямому сенсі. Нейтан в цей час розуміє, що його брат в небезпеці та біжить його рятувати. Але його безсмертя також не діє на час тріпу. Якщо машина вибухне, йому кінець. З'являється паркурист з майбутнього та рятує його прямо під час вибуху. Але ж брат був всередині. Він загинув? Ні, все з ним гаразд. Дівчина виштовхнула його з авто перед вибухом, а сама загинула. На ранок брат переконує Нейтана піти до батька та спробувати налагодити з ним стосунки. І хоча спершу розмова не клеїться, Нейтан намагається переконати батька прийняти сина, про якого він жадав забути в своє життя. Що дуже дивує батька. He's standing right there. What? He's dead, son. He was in a car. It caught fire. Так, нікого не виштовхували з машини. Саймон бачить його завдяки своєму безсмертю. Чомусь це також дає йому силу бачити мертвих. Неочікувано і потужно. Брат каже Нейтану налагодити стосунки з батьком, за них обох, і відправляється разом з дівчиною в кращий світ. І це єдина серія в другому сезоні, яка наслідує тон першого. Коли ти не знаєш, чого очікувати від сюжету, маєш хорошу комедійну частину і потужну драматичну. Вона розкриває персонажів та дає їм розвиток. Але повернімось до проблем. В останній серії сезону герої вирішують стати знаменитими. До них першими про свої сили розкаже чувак, що працював з молоком, і внаслідок чого отримав скіл, як він його називає, молокінезу – здатність керувати молочними продуктами. Він показував це публічно та став відомим. Коли наші обговорювали, чи це розумний чи небезпечний вчинок в туалеті, новий наглядач почув їх та здав їх пресі. Просто щоб насолити їх, бо вони за декілька днів закінчували термін своїх соцробіт. Чому б не підсунути їм таку свиню, як прощальний подарунок. Коли через групу журналістів, що прибігли за сенсацією, в центр пробралася агентка та запропонувала їм стати їхньою представницею, славу та гроші, всі, окрім Саймона, прийняли цю пропозицію. Саймон вважав, що це небезпечно і гроші його не цікавили. Деякий час по тому герої живуть розкішним життям, заробляючи публічною демонстрацією своїх сил на телебаченні. And that, boys and girls, is how you shoot yourself in the head.
Саймон приходить до Нейтана та проситься пожити в його номері, бо мати, коли дізналась про сину Саймона, почала його боятись та вигнала з дому. Епізод також втрачає свій потенціал, а саме можливість розглянути, як саме цей вибір вплинув на життя героїв. Так, Аліша трохи сумує за Саймоном, та їй наче не в кайф це все, але іншим норм. Я був впевнений, що вони зіштовхнуться з побічною стороною слави, назвемо це так, або з'явиться evil government, яке захоче взяти їх під свій контроль. Досліджувати або використати як зброю. Так, це найочевидніші сюжети, які витікають з зав'язки. Але з креативним баченням авторів могло б вийти щось нове та цікаве. Натомість вони знов просто підсовують лиходія. Молочник з початку епізоду починає злитись, бо тепер, коли з'явилась купа інших людей з суперздібностями поцікавіше, його молококінез нікого не вражає. І він стає лиходієм не відразу, а навіть намагається потоваришувати з головними героями. І ті просто булять його без причини, як повні козляри. Good to see you. We had a kid like that at our school. We used to milk him every lunchtime. Get off me, what are you doing? Oh, I'm milking. Get off. That was some good times. Fuck off. Ось такі сцени нагадують тобі назву шоу і змушують визнати, що хай там що, а герої ті ще покидьки насправді. Потім молочника кидає дівчина, яка була з ним тільки через його славу. І тоді він зривається та вбиває її. Він знаходить креативне застосування своїм силам. That's the Greek yogurt you were earlier. He's moving up into your trachea. Потім, коли від нього відмовляється агентка, він вбиває і її. І далі вирішує повбивати всіх покидьків. Розбирається почергово з кожним. Безсмертного Нейтана паралізує навічно, доправивши йому в мозок трошечки папероні. Залишиться лише Саймон, який знайде друзів мертвими, та ще один. І те, що саме він врятує всіх, ми знали, як тільки молочник перетворився на лиходія. Ми побачили, що він юзає молочні продукти, що ти нещодавно з'їв, щоб вбити тебе. І буквально через декілька хвилин наші герої їдять піцу з сиром. І Кертіс, який, до речі, чи може подорожувати в часі, відмовляється від шматочка. No, I'm lactose intolerant. Means don't eat cheese or dairy products. Yeah, I never knew that about you. Дуже часто помилково вживають слова «співпадати», «співпадіння». Тож всі смерті героїв після цієї фрази не мали ніякого значення для нас. Ми знали, як їх врятують. І от коли молочник не зміг застосувати силу на Кертісові, він вирішує вбити його традиційним способом. І тоді Саймон героїчно рятує його, жертвуючи собою. Жертва знов ж таки не мала ваги, бо Кертіс змінить все через секунду. Але це ще й ілюстрація головної проблеми сезону. Навіщо, будучи в інвізі, ставати перед ножем? Та просто вбий або нейтралізуй нападника, ось і все. Так само і з GTA Killer'ом. Банда пішла красти гроші в банк, щоб віддати психу. Де Саймон увійшов в інвіз і просто вкрав їх? Чому ж вони не додумались провернути те ж саме з GTA-шником? Увійти в інвіз та вбити або нейтралізувати його? І майже в кожній серії проблема могла вирішитись таким способом. В першому сезоні така думка прийшла до мене лише раз в кінці сезону, коли він бігав в навушниках, щоб його не загіпнотизувала релігійна бестія, хоча також міг розібратись з нею за допомогою інвізу. Але окей, тоді я списав це на його невпевненість і недосвідченість. Після всього, що вони проходять на момент другого сезону, ця відмазка вже не діє. І цей епізод про популярність кінець сезону. Кертіс повернувся та не дав їм спалитись перед наглядачем, і вони не стали знаменитими. Тут є ще різдвяний спецвипуск, який я не чіпатиму. Можливо, в кінці року візьму його відео з різдвяними епізодами. Варто знати, що там Нейтан познайомиться з дівчиною та закохається в неї. Цим пояснять його відсутність в серіалі надалі. Буквально однією реплікою. Герої згадають про нього та забудуть навіки. Has anyone heard from Nathan? He's still in Vegas with Manny and Nathan Jr. They want us all to go for the weddings. А також нам презентували скупщика суперсил, якому продали свої сили герої, а під кінець отримали від нього геть нові, що стало великою загадкою для нас на третій сезон. В кого з героїв яка суперсила? Підсумувати другий сезон хочеться історією стосунків Аліші і Саймона. Бо, о боже, я був so excited, коли Саймон з майбутнього дропнув Аліші інфу, що вони будуть разом. Але як же це все рається?
Аліша починає звертати увагу на теперішнього Саймона, спілкуватись з ним і таке інше. І це виглядає мило, як я й думав, що мало виглядати. Але ж вона робить це з повністю егоїстичних причин. І починає робити це лише після того, коли Саймон з майбутнього доводить їй, що він крутелик з гарним тілом, що класно займається сексом. Тобто каже, ось що ти отримуєш, якщо трохи попрацюєш над цими стосунками. Спочатку Аліша не дуже вірить в це, а от після того, як займається Саймоном з майбутнього сексом, вже береться налагоджувати стосунки з Саймоном з минулого. Тобто, по факту, вона закохалась в круту версію, в яку закохатись не так і важко. І тоді вже почала возитись з гіршою. Що знову ж таки геть не додає балів Аліші в наших очах. До появи крутелика Саймона вона в числі всіх тягнула з теперішнього прикол і чомусь не помічала, що він добрий та розумний хлопець, який купу раз рятував їхні дупи. Та й знов таки, коли Саймон з майбутнього каже, що вони зійдуться, глядацьку уяву захоплює думка. Цікаво, як? Які події приведуть до того, що ці двоє максимально несумісних на перший погляд людей закохаються? І в нашій лінії так, все зрозуміло. Крутий красунчик закохав в себе дівчину, а та вже дуже легко закохала в себе його гіршу версію, знаючи на 100%, що він стане хлопцем її мрії в недалекому майбутньому. Але я б з задоволенням подивився, як це відбувалось там, в лінії Саймона з майбутнього, де Аліша точно не знала, що вони зійдуться і яким стане Саймон. Хотів би побачити, як вона помітила гарні риси в характері Саймона та захотіла бути з ним, не знаючи про винагороди, які на неї точно чекають в майбутньому. Щоб сама повірила, що зможе допомогти партнеру стати кращою версією себе, як це і має бути в здорових стосунках. Нехай факт, що вони будуть разом дропнули, але лише нам і не Аліші або Саймону. Бо це дійсно цікаво було б дізнатись наперед. Це б тримало нашу увагу в очікуванні того, як це все ж станеться. А так, хоч між акторами відчувається хімія, сценарно ці стосунки не працюють. В третьому сезоні на заміну Нейтану прийшов Руді, якого грає великий та жахливий Джозеф Гілган. І я ще з тих давніх пір недолюблюю цього актора. Думаю, ви зрозуміли, що я не був найбільшим фанатом Нейтана, щоб просто захейтити будь-кого, хто прийшов на його заміну. Але персонаж Гілгана мені не сподобався взагалі. Його сила – це розділення на дві особистості. Впевнено, в собі грубого козляру та лякливого епохондрика. Дратували на екрані мене обидві версії, серед яких, звісно, перша була домінуючою. І от Руді, хоч автори й обіцяли повністю іншого персонажа, по факту повна копія Нейтана. Він також поводить себе нерозсудливо, грубо жартує, ображає людей та чудить всяку чудню. Але в виконанні Гілгана особисто я сприймаю це ще гірше. Себто виглядає це ще грубіше. Він виглядає для мене як лиходій. Тобто кожного разу, коли я думав, який Нейтан Козляра, сценаристи та актор драматичним моментом, добрим вчинком чи фразою урівноважували чашу терезів в моїй голові, не даючи стрільці впасти до повного гейту. То коли я так думав про Гілгана, терези не урівноважувались нічим. От він провів ніч з дівчиною з громадських робіт і наступного ранку хвастається іншим своїм досягненням, ледь не у неї під носом. І не просто кажучи, у нас був секс, а розповідаючи всі брудні деталі. What are you smiling at? A gentleman never tells. I've just fucked her on the ass. Я знаю, що багатьом він подобається. Багато хто вважає його кращим за Нейтана. А я, як зазначив, таких персонажів взагалі не люблю. Але Нейтана вважаю меншим з двох зол. В нього все ж за грубістю були й кумедні фішки, які не опирались лише на його злу натуру. От він постійно забував імена людей, що мене смішило. Довго не міг запам'ятати, як звуть Саймона. Тому й назвав його Баррі, коли падав з даху. Це перетворилось на повторюваний мем з іменами і інших людей. We should have the rest of the week off, you know, to cry and grieve and remember our dear friend. Він забуває, наприклад, ім'я дівчини, яке прозвучало секунду тому. Jessica's invited us to a fancy dress party tonight. And I hope that you and Jessica. Jessica, lovely, lovely Jessica. У Руді також були свої особливості. Але, можливо, через подачу Гілгана вони не заходили мені взагалі. Коли він намагався в типу миле кривляння, це викликало в мене лише приступ крінжу. Great big flappy fannies.
Після цього Гілган з'являвся в схожому за тоном серіалі «Проповідник», де грав такого ж Руді. І також був призваний бути ось цією білкою з льодовикового періоду. І хоч «Проповідник» мені заходив, я також не був фанатом персонажа Гілгана взагалі. Так, пряме включення з моєї монтажної кухні, і я зрозумів, що геть забув, говорячи про Гілгана, про серіал «Брейсік», в якому він крутий, в якому він мені сподобався. Я пам'ятаю, як багато хто рекомендував мені подивитись цей серіал, і я не хотів саме через те, що головну роль в ньому грає Гілган, але все ж пересилив себе і був неймовірно вражений. Серіал по тону також нагадує і «Скінс», і «Місфітс», тому що це британський серіал з цим британським жорстким гумором, і персонаж Гілгана також нагадує Руді або його персонажа з «Проповідника», але чомусь саме там його перформанс мені заходить, можливо через сценарну роботу, можливо через те, що він там якраз позбавляється від цього зайвого кривляння, залишаючи тільки частинку, яка необхідна для розкриття його персонажа. Коротше, я можу сказати, що «Брейсік» мені дуже зайшов, і Гілган в цьому серіалі мені дуже зайшов. І зараз я згадав, що подивився лише два сезони, і другий сезон мені також дуже сподобався, і кінцівка там була дуже таким кліфхенгером, і треба буде додивитися, можливо, колись і зроблю огляд на нього, побачите його на каналі. В третьому сезоні всіх героїв надумано повернуть на громадські роботи, і вони продовжать займатися усілякою дичиною. Після чого поступово весь оригінальний каст покине серіал, і їм на заміну приходитимуть нові покидьки, про яких мені сказати нічого. Бо я не мав бажання знайомитись з ними при першому перегляді, не маю бажання знайомитись і зараз. Але перший сезон все одно залишається оригінальним шматочком телебачення тих часів, що зміг виділитись серед інших своїх унікальністю та закарбуватись в моїй пам'яті на роки. Дійсно, в підлітковому віці все те сприймалось інакше. Круті, молоді порушники з суперсилами, що постійно матюкаються та займаються сексом. Чи це не серіал мрії, коли тобі 16 років? Дякую за перегляд. Далі буде.